своїми колежанками зі школи посадової і ліцеуму, їстечми тут і на ринку. Понявши це ми бонус президентові Києва Віталій Кличко. Вончими ще з ним, як українці, учньові, спортовці. Учимося ще в жильцю. Єстечми певні, що мер Києва тури виграє вальки на рінку боксерським, виграти розвальки на арені Києва з російським наєжцем. Тішейше споткання з чечмі, моджежем і їх речісами раз нашими причумі з жильця дедикуємо. Всім вальчонцем богатером, вальчонцем о вольнощ і неподлеглощ нашей України. Przyjaliście tutaj do nas i czujcie się tu bezpiecznie. Stworzymy wam warunki do waszego życia, do przeczekania tego wszystkiego. Jesteśmy wszyscy z wami. Możecie na nas liczyć. Możecie liczyć na nas Polaków. Możecie liczyć na mieszkańców miasta Żywca. Codziennie, w dzień, w nocy, w każdym momencie, kiedy będziecie czegoś potrzebować. Możecie liczyć na władze samorządowe, na rząd, możecie liczyć. Nie pozostawimy was samych. Jesteście z nami, jesteście naszą integralną częścią. Staliście się naszymi najbliższymi teraz. Jesteśmy otwarci na dobrą współpracę, na to, aby wam pomagać, abyśmy w dwa narody przezwyciężyli Putina. Ми є відкриті до того, щоб допомагати вам, щоб ви зрозуміли, що ми два народи, які маємо боротися проти Путіна. Не може бути згоди ані Польщі, ані Європи, ані цілого світу на того типу діяння. Подай руку Україні! Не може бути згоди. Слава Україні!